Банду викрадачів елітних автівок упіймали в Одесі. У поліцейському департаменті внутрішньої безпеки розповіли подробиці. Спершу зловмисники крали машину, потім ховали її. І згодом через корумпованих поліцейських виходили на власника і вимагали викуп за автівку. У середньому вартість коливалася від 5 до 10 тисяч доларів. Ну а після отримання грошей залишали автівку в малолюдному місті і повідомляли про це власнику. Загалом правоохоронцям удалося задокументувати 7 фактів крадіжок. Організатор та двоє його поплічників вже в СІЗО. Зараз слідчі перевіряють причетність до банди представників поліції. За допомогою спеціального обладнання для зняття сигналізації з автомобіля, його відкриття та запуску двигуна, злодії викрадали обраний об'єкт, відганяли його на відстійник у заздалегідь орендований гараж і зберігали там до зв'язку із власником автівки.